Я беру участь таке. Вже не маю сили ходити, і так іду ззаду. Час війни, я думаю, що це є найбільший вияв любові і певної необхідності саме приймати участь в таких заходах і розважати над спасінням кожної людини, зокрема нашого українського народу. Нема чужих дітей, нема чужої України і нема чужої біди, а зараз воно є, тому за неї мусимо Бога просити, щоб нам дав силу і можливість того всього вийти.